Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами трошки поприбираємо. Зробимо невеличкі перестановки. Прикрасимо будинок до Нового року. Смачно поїмо на корпоративі. Та, звісно ж, прогуляємося. В цьому році ми не планували ставити ялинку велику, тому що малюк, йому 9 місяців, він якраз почав ходити і переживали, що він почне їсти ці голки, можливо, буде розбивати іграшки. Але зрештою свята хочеться, настрій потрібно створювати самим, бо за вас його ніхто не створить. Тому вирішили все ж таки поставити, але поставимо не у вітальні, а ось у нашій їдальні, де я зараз знаходжуся. Тому зараз будемо прикрашати цю кімнату. Я думала прикрасити лише ось на цьому комоді, зробити таку композицію з цієї маленької штучної ялинки. Можливо, якісь ще свічки поставити, підсвічники, якось задекорувати, прибрати ось цей вже осінній букет. Зараз речі поприбираємо малючкові. Але будемо ставити велику ялинку ось у цьому кутку. Якраз ми винесли звідси стіл. Малюк тут грався, стіл у нашій вітальні, а сюди поставимо ялинку. Вже причепили ось таку зірку. Вона дуже класно сяє. Зараз покажу вам. Ввечері включаємо її. Такі, наче, тисяча свічок у вас в кімнаті. Дуже приємне тепле світло. Звісно, що кожне декорування та прикрашання починається із прибирання. Тому звільняю зараз цей комод від усіх речей. Все прибираю і буду вже його мити. Один із найпростіших способів прикрасити вашу оселю – це ось такі картинки, використовувати постери. Я замінюю тут картинки у цих фоторамках по сезону. У нас тут стояли ось осінні картинки. І зараз буду вставляти вже зимові пейзажі. Я обирала ось двох варіантів – такий більш дитячий. І ось ці фотографії, і зупинилася на другому варіанті. Він мені якось більше до вподоби. Заміряю картинки, щоб вони чітко підходили за розміром, вирізаю їх. Вставляю у рамку і дивлюся, щоб вони гарно там розташовані були. Вставляю всі фотокартки, які у мене є, і зараз хочу протерти їх від пилу, який назбирався на них, щоб вони вже чистенько стояли та сяяли.
Витираю комод та вже починаю розставляти декор. Ставлю ось таку маленьку нашу штучну ялинку, поставила її в скляну ємність і в основу насипала сіль, щоб ялинка там міцно трималася. Ось такі ароматичні штучки ставлю, купляла їх в Ікеа. Дуже приємний аромат такий вони видають. Розставляю фоторамочки. Та буду вже прикрашати ялинку. Ось цей набір купувала в АТБ. Він такий досить бюджетний, просто ті іграшки, які у нас є, вони більш об'ємні, більше за розміром, і на цю ялинку вони б виглядали не дуже гарно, скажімо так. І оскільки я планувала прикрашати лише цю ялинку, то купила ось такий набір, вирішила в двох кольорах оформити червоним і золотим. Цю золотисту свічку теж купувала в АТБ разом із кульками. І ось це червоне намисто також разом. Все в одному місці взяла одразу і прикрашаю. Зрештою, вийшла ось така композиція у мене. Можливо, ще чимось буду доповнювати, але загалом мене це все влаштовує, нічого зайвого. Єдине, що одразу змінила, мені тут не вистачало білого кольору, такого зимового чогось, якихось акцентів. І в мене є ось така бавовна в квіточках, і вирішила додати її. І мені так набагато більше сподобалося. Напишіть в коментарях, який варіант вам подобається більше, із бавовною чи без. І, мабуть, винесемо звідси зараз цей сповивальний столик. Трохи він не вписується в новорічну картину. Також вирішила винести ці вазони, щоб вони не заважали новорічному настрою, бо якось воно дисонує, ця зелень із ялинкою. Кімната прибрана, підлогу позамітала та помила за кадром. Готова до зустрічі з новорічною ялинкою. І ось що у нас вийшло. Прикрашали її вже за кадром, наряджали. На мій смак усілякі вечірні ялинки, дизайнерські, ну це якось недушевно. Таку ялинку я згодна дивитися на центральній площі міста, у торгових центрах. А вдома хочеться, щоб у ялинки була якась історія, у кожної іграшки своя. Скляні іграшки повісили зверху,
А знизу почепили вже такі більш безпечні іграшки, зроблені своїми руками, щоб в разі, якщо малюк їх почне знімати, це було окей. Таким чином ми хотіли зробити сюрприз для наших старших синів, які були у Карпатах, щоб коли вони повернулися, їх зустрічала ялина. Бо спершу ми казали їм, що не будемо, бо малий, але свята захотілося, тож ось такий результат ми отримали. Якщо б цікаво подивитися, як наші хлопці прикрашали ялинку в минулому році, переходьте за посиланням ось у горі рознищу для вас. А он Богослав їде. А це кілька кадрів та фотографій із мандрівки наших хлопців з їхнього зимового табору у Закарпатті, у Карпатах. Вони там каталися на лижах, ходили в різні мандрівки, ходили в чани, у баню. Звісно ж, в них були такі церемоніали їхні пластунські, а на зворотньому шляху вони заїхали ще в Ужгородський замок. А це кілька кадрів із мого так званого корпоративу. Ходила на зустріч із своїми подругами у ресторан, смачно поїли, обмінялися подарунками від таємного Санти. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, завершувати це сьогоднішнє відео своє. Вам дякую за підписку, поставте лайк обов'язково, мені буде дуже приємно, буде мені такий новорічний подарунок. Якщо не підписані на канал, підпишіться. Я свої подарунки запакувала, все готово. Оселедець під шубою приготувала. І ми його навіть вже спробували. А вам та вашим сім'ям я бажаю гарних свят, щасливого Різдва та Нового року. Відпочивайте у колі рідних, близьких. Побачимось у новому році!